12 Новорублівка, Рівненщина, М3. Ремонт штучних споруд на дорозі Рубні-Чермухи, Миргород, Великобагачка, Байрак-Поділ та продовження поточного середнього ремонту на дорозі Мостовичина, Великий Кривий-Волинь. Щодо Білопілля, Тернелитова долина. У 2018 році агентство місцевих доріг отримало цю дорогу в непроїзному стані, точніше в аварійному закритому. Цьогоріч плануємо ремонтувати ділянку від межі Полтавських і Сумських областей в напрямку міста Галіч. Протяжність ділянки 7,5 км в Нижньому Шарі. Підрядник має виконати підготовчі роботи, оновлення 5 штучних споруд, облаштувати 2 шари посиленої основи та покласти нове асфальтобетонне покриття. Нагадую, загальна протяжність дороги 15,9 км. Плануємо відремонтувати 7,5. Наступний капітальний ремонт – це М12, Малорублівка, Рунівщина, М3. Ремонт перших ділянок цієї дороги ми ще розпочали у 2020 році. Тоді ми відремонтували майже 24 км доріг та міст в селі Черкасівка. Наразі ми продовжуємо капітальний ремонт від села Рунівщина в село Бошкове. Стан цієї дороги був найаварійніший і знаходиться зараз в дуже незадовільному стані. Для вирішення цієї задачі в 2023 році підрядник має провести підготовчі роботи, змінити 4 водопропускні труби, розширення проїзної частини до нормативних параметрів, влаштування 2 шари основи і вкладання асфальтобетонного покриття. Також на ділянках дороги, де ми проводили ремонтні роботи в 2021 році, ми закінчуємо капітальні ремонти і наносимо розмітку, встановлюємо бар'єрне огородження, встановлюємо зупинки і наносимо розмітку. Нагадую, загальна протяжність дороги у нас 47,782 км, на даний час відремонтовано 24 км та місто Черкасівки. Наступний ремонт – це у нас Лубни-Чермухи. Тут ми вже виконали раніше 100% капітальний ремонт асфальтобетонної дороги. Це основне покриття. В цьому році ми виконуємо ремонт 5 штучних споруд, які знаходяться на даній дорозі. І коротко про них. На пікеті 1+713 буде виконана заміна малого моста протяжністю 6 метрів погони на водопропускну трубу. Плануємо використовувати новітній метод, він називається візування. Це коли ми гофровану трубу влаштовуємо під прогонову будову, а все вільне місце заповнюємо бетонним розчином між трубою, таким чином не порушуючи існуючі конструкції. На пікеті 3+365 капітальний ремонт через річку Мога. Протяжністю 36 км. Це перенесення газопроводу, повне розбирання конструкції, влаштування нових розтворків, опор, плити прогонової будови, покриття та засоби організації дорожнього руху. На кілометрі 20+694 капітальний ремонт через річку Удай. Протяжністю 108 метрів погонів передбачено ремонт підводної частини опор, влаштування прогонової будови, покриття та засоби організації дорожнього руху. На кілометрі 30+732 влаштування металевої гофрованої труби замість мосту протяжністю 9 погонних метрів. Там ми взагалі нову конструкцію робимо, тобто замість нового моста гофровані труби. На пікеті 17593 займаємося перенесенням комунікацій газових з моста через річку Нога. Місто має протяжність 36 метрів погонних. Наступний наш ремонт – це Миргород, Великобагачка, Байрак-Поділ. Загальна протяжність дороги 33,2 км. Роботи розпочали ще в 2020 роках. Для формування міцної основи використовували сучасну технологію холодного ресайклінгу. Це дозволило значно змінити шари основи. За цей час повністю відремонтували майже 17 км дороги. Цьогоріч завершуємо ремонти на ділянці 5 км. Від Великої Богачки в напрямку села Поділ. Підрядник має виконати армування шарів асфальтобетонного покриття з використанням георішітки.
влаштування верхнього шару покриття, влаштування узбіччя щебенево-пісчаної сумішу, встановлення дорожніх знаків, розмітки, бар'єрного огородження, нанесення розмітки та влаштування освітлення. Також ми плануємо в цьому році продовжити ремонтувати наш поточний середній ремонт мостовіч на великій кринці Глобано. Загальна протяжність дороги 45,8 км. Починаючи з 2019 року, ми її ремонтуємо маршрутним способом. Йдемо від траси М3 Харків в напрямку Глобана. За цей період ми оновили вже 21 км. Також дуже важливо, що на цій дорозі ми побудували майданчик для вагового зваження, щоб контролювати транспорт. Цьогоріч плануємо провести поточний середній ремонт на ділянці 5 км від села Іваново-Селище в напрямку Глобано. Заплановано такі роботи – це планування узбіч, холодне фрезерування, ліквідація вибоїн, влаштування вирівнювачого шару, асфальтобетонної сумиші. В принципі,